Людина в спорті, яка добивається больших результатів, вона саме воля. Ну, волю має силу. Він вже в своїй суті захисник. Вони привикли бути першими. Його ніхто не заставив. Він воював так само, як здобував медалі в спорті. У нього був номер 24, і він ушов 24 роки. Це зовсім інша психологія. Позиція воротаря, вони трошки мають розбіжності. У нього це було в кальні. Хто? Він сказав мамі. Мам, хто, якщо не я? Він прийняв рішення просто пожертвувати собою для того, щоб врятувати більше людей. Він любив ризик, і він знав, що він піде і, як завжди, буде ходити по краю, отримає своє і повернеться. Це дуже прикро, що люди цього не розуміють. На цій базі готувалася збірна команда Японії з фехтування, яка в Токіо стала олімпійськими чемпіонами в шпажному командному турнірі. Для них, як нас, як нації, нету. Yeah, make it look easy. Hey, stand up guy, boom, 10 toes. Big body pull up in a Range Rover. Треба пройти в укриття. Хай вони приїдуть до нас, подивляться, хай вони подивляться на мого кобзисту. Вони винні, вони всі винні. Всіх їх народ винен. Я не вірю в гарних росіян. Вони забрали моє життя мого тренера. Моральні дозволяє. We can win this game and we can beat the evil. То як не я, то його було. І так, мій хлопчик.